Транспортний колапс може статися у столиці. Київські чиновники заговорили про можливе закриття мосту метро і, як наслідок, частини червоної гілки метрополітену. Наша знімальна група провела експеримент. Як дістатися з лівого берега на правий без підземки? Висновок – це ще той квест. Подивіться. Столичний міст метро можуть закрити, якщо експертиза визначить, що він в аварійному стані. Ця заява постійної комісії Київради з питань бюджету Андрія Вітренка стала шокуючою новиною для киян, що живуть на лівому березі. Адже якщо міст закриють, кілька станцій червоної гілки теж не працюватимуть. Якщо покаже експертиза, що міст метро треба буде закривати, зараз виділені кошти на розробку проектно-кошторисної документації, на створення відповідних пошукових робіт, і якщо буде підтверджено, що він є аварійно небезпечним, то, на жаль, буде вимога закрити цей міст. Ймовірне закриття кількох станцій метро стане новим ударом по транспортній системі столиці. Кияни вже розуміють, їхати з лівого берега на правий буде довго, дорого та незручно. Ну, складно, тому що транспорт треба буде платити удвічі дорожче. Буде, по-перше, дуже невдобно добиратися до роботи. Ну, пользуємося мостом, дуже б некомфортно. Не хотілося б, щоб перекривали. Тут дуже багато людей їдуть на правий берег. Як добиратися? Транспорт, кроме 55, туди ніхто не ходить. Як ви подумаєте, тяжко чи не дуже? Дуже тяжко. Я вирішила провести свій експеримент, аби зрозуміти, в чому саме буде складність і як киянам, що мешкають на лівому березі, доведеться їхати на правий берег, при цьому не спускаючись до підземки. Я мешкаю на лівому березі і більшу частину шляху долаю саме червоною гілкою метро. Але що буде, якщо міст метро визнають аварійним і перекриють декілька станцій? Поки що це питання без відповідей. Просто зараз я подолаю цей шлях, не спускаючись в підземку. Цікаво, скільки піде на це часу? 300 метрів від дому, і я вже біля автобусної зупинки. Сідаю в перший автобус. Людей не надто багато, але за кілька зупинок салон уже переповнений. Ми щойно проїхали міст Патона, по факту смуга громадського транспорту в цьому мосту немає. За півгодини автобус довозить мене до контрактової площі. Перша і найважча частина шляху вже позаду. Тепер мені треба пройти ще 300 метрів і сісти на наступний автобус. Я могла б скористатися метро і доїхати майже до самого офісу, але станція «Контрактова площа» теж може опинитися під загрозою закриття. Про те, що три станції синьої гілки метро від Контрактової до Почайної можуть призупинити свою роботу, теж повідомив депутат Київради Андрій Вітренко. Це та ділянка, там, де сталося значне просідання тунелю Київського метрополітену, яка потребує значних коштів на капітальний ремонт. І ремонт лише цієї ділянки в цьому році забюджетований на 540 мільйонів гривень. А отже, я знову не спускаюся в підземку. Зайві 15 хвилин очікування, плюс іще 10 у дорозі, і я на вулиці Златоустівській. Я вже в дорозі 1 годину 15 хвилин, хоча зазвичай моя дорога займає приблизно годину. Якби скористалася метро, вже б давно була на роботі, але мій квест досі триває. Тішить лише те, що залишилась лише одна пересадка. І тут треба врахувати важливий момент. Експеримент я проводжу, коли більшість станцій метро все ж таки працює, а значить перевозять тисячі пасажирів. Урбаніст Олександр Гречко каже, якщо ще частина столичної підземки вийде з ладу, з точки зору транспорту це немов розріже столицю навпіл. Це означає, що червона гілка може бути так само відрізана на дві частини, як гілка синьої лінії метро. І тоді багатьом киянам лівого берега потрібно буде шукати альтернативні шляхи пересування. Якщо ми уявимо ситуацію, що ще якийсь один міст аварійно закривається чи перекривається, це знову ж таки буде збільшувати завантаженість інших мостів і збільшуватиме також затори. Водночас столичні чиновники заперечують проблеми на мосту метро. У міському департаменті транспортної інфраструктури мені заявили, переправа прослужить ще не один рік без якихось обмежень. Ці проєктні рішення, які передбачаються по підсиленню, тобто взагалі-то по протиаварійних роботах автопроїздів, не передбачають закриття руху ні метрополітену, ні автомобільного руху.
А от ремонт між контрактовою площою та Почайною все ж таки буде. Його почнуть найімовірніше влітку, але точно не раніше, ніж завершаться роботи біля Деміївської. В нашому розумінні ми плануємо ці роботи закінчити в термін до 6 місяців. Зараз прогнозувати ми не можемо точно, але будемо сподіватися, що ми це 6 місяців ми дотримуємося. Депутат Київради Андрій Вітренко переконаний, проблема в тому, що беручись за ремонт станцій метро і тунелів і витрачаючи на це мільярди гривень, посадовці витрачають гроші не на нагальні потреби. Ми можемо перекладати там плитку в київському метрополітені. Я бачив, як змінюються ті чи інші елементи декору або елементи фасаду. Я бачив, як витрачаються кошти на ремонт ескалаторів, бо вони вже також дуже сильно втомлені. Потрібно також, щоб рівень управління підвищився, ефективність керування метро і взагалі звернення влади міста до уваги до метрополітену та наземного транспорту, оскільки це головний транспорт, який перевозить найбільше киян, і в це треба вкладатися. Тим часом мій експеримент добігає кінця. Отже, нарешті я на місці. Моя дорога тривала 1 годину і 40 хвилин. За цей час я витратила 31 гривню за 2 автобуси і маршрутку. Тож залишається сподіватися, що станції метро, якщо й доведеться закривати на ремонт, то не одразу на кількох напрямках. А головне, що у киян буде альтернатива, як дістатися з лівого берега на правий і назад. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».